Зараз, шановні глядачі, ми переглянемо фінальний поєдинок у вазі до 28 кілограмів. Це буде цікава сутичка, цікавий фінал, адже тут змагатиметься Денис Арнаут, борець спортивного клубу «Олександр Невський Крюківщина» проти Богдана Макаровця з Канатопу. Олександр Кузнєцов секундує Денису Арнауду, а Богдану Макаровцю секундує заслужений тренер України Віктор Вікторович Гайдук. Надзвичайно цікава боротьба, цікаві поєдинки. І дивитися, зараз виносить за килим свого опонента Макаровець і здобуває 2 бали, рахунок стає. А, бал, я бачу, здобуває борець із Конотопу, 0-1. Вихованці з Крюківщини, яких тренує Дмитро Валентинович Пікалов, мають характер. Але техніка, звичайно, зараз виходить із небезпечної. Чудовий кидок у Макаровця. У виконанні Макаровця побачили, Арнаут вийшов нагору, взяв захват, намагається провести накат. Далі. Ні, стоїть, захищається борець із Конотопу і не дає провести накат. Яка боротьба. Ну, 1-5 попереду вихованець Конотопської школи Богдан Макаровець. Всіх дітей з вулиць, зі шкіл приводить до залу Віктор Вікторович Гайдук, фанат своєї справи. І знову подивіться, прекрасний кидок у виконанні Макаровця, від наразу контратака від Арнаута. Але, на жаль, не вдається вийти нагору, рахунок 3-9. Ще треба дивитися, бачу, як зосереджено на табло Макаровець. Сподівався він, що зможе достроково закінчити поєдинок. Ще одна спроба провести атаку. Помиляється Арнаут, 2 бали здобуває Макаровець. І рахунок стає 3-11. Навіть якщо борцює з Крюківщину, але, на жаль, цього разу не вдається вийти. Ситуація, розстроєний Арнаут. Але ми дякуємо за красиву боротьбу. У нього все попереду. Вітаємо Богдана Макаровця. Вітаємо Канатоп, вітаємо Віктора Вікторовича Гайдака і канатопську команду. Вже вони мають чемпіона, і Мед Худжадзе вже став чемпіоном берегівського турніру. А от Денис Арнаут, будемо сподіватися, Богдан Макаровець стане, Денис Арнаут з Крюківщини стане переможцем наступного разу. Поки що Богдан Макаровець. Ще одне золото приніс команді Канатопу.